Наталя Струк з Рівного на виставку привезла кота-юніора породи мейкун. Для нього це друга виставка. Це порода мейкун. Ростуть вони до 3 років, десь близько 10 кілограм, може більше навіть. Порода дуже лагідна і вона дуже до своїх рахує, що це як її сім'я. Вона дуже така покладіста, дуже така, ну, це як наш синочок. 3-7-місячних котенят породи екзотична короткошерстна представляє на виставці Марія Даріс-Чорткова. Жінка каже, закохалася у цю породу котів. У виставках беруть участь вчетверте. Готуватися треба заздалегідь. Ми вже, по-перше, коти, щоб себе вільніше почували на виставці, вони повинні виставлятися. Ми вже були на одній виставці міжнародній у Львові. А також перед самою виставкою потрібен ретельний догляд за котами. Член оргкомітету міжнародної виставки Світлана Єлфімова розповіла, у виставці беруть участь представники з України та Польщі. Представлені рідкісні породи, є такі, які звичні для тернополян, це шотландці, а є такі, які досить рідкісні, це савани, мейн-куни, бенгали, абісини. Також можна побачити цікаву породу селкір-крекси, які схожі на овець, вони кучерява шерсть. Також ми маємо близько 100 учасників різних порід, і ці котики будуть змагатися за першість у ВЦФ рингах. І те, що не відбувалося, що взагалі на території Західного регіону, це вони будуть брати участь у конкурсі «Золота кішка». Тут можуть брати участь власники тих кішок, які проживають в Західному регіоні, яка охоплює 8 областей. Окрім того, ще бажаючі можуть взяти участь у ВЦФ рингах, де будуть розповідати про кожну породу. Це дуже цікавий процес і це подобається глядачам, коли про кожну тваринку розказують. У перший день виставки експертна група, яку очолив Даніель Маурі з Іспанії, провела оцінювання котів. Для цього їх розділили на 3 групи – коротка шерсть, напівкоротка, довга. Тут судді оцінюють котів, коти отримують титули. Це дозволяє їм брати участь в наступних змаганнях, щоб отримати звання чемпіона, чемпіона в країні, в Європі, а потім і навіть на міжнародному рівні. Також кожен суддя оцінює свою категорію котів. І в кінці їм буде потрібно вибрати найкращого кота з породи. Це є порода рекдол. Перекладається вона як шматяна лялька. Нас оглядають, і всі дівчатка реагують по-різному. Ця наша дівчинка з характером, тому вона, не скажемо так, що дуже в захваті, але якщо ви подивитесь, там чорненька, то вона чудово проходить експертизу. І тому, ну, самі розумієте, тварини по-різному реагують. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.